Мешканцям будинків на вулиці Гагаріна 11 квітня цього року прийшов лист, у якому зазначено, у будинку номер 8 послугами централізованого опалення користуються 16 квартир, індивідуальним – 8. Через це розбалансування внутрішньобудинкової системи опалення. У зв'язку з цим, йдеться у повідомленні, ТОВ «Шепетівка Енергоінвест» має можливість від'єднати будинок від централізованого опалення. Галина Поган живе у будинку на вулиці Гагаріна. Каже, мешканцям пропонують перейти на індивідуальне опалення, але на їхнє встановлення коштів немає. Пропонують, якщо ми не маємо за що робити, вони нам дадуть безпроцентний кредит по 2000 гривень обігрівачі на кожну кімнату. Оце нам треба 3 примірно, 6000. За що платити? Я отримую 2000. Пішли ми до мера міста, писали, звідти прийшла нам відповідь від Полудюка, що вони не мають права відрізати, не мають нічого. І бореться Полудюк, теж нам предложив, що він може дати одноразову таку допомогу у 20 000 гривень на 5 років кредит безпроцентний, але під заставу треба давати квартиру. На якому основанні? А жити де? Валентина Ковальська теж мешкає у будинку на вулиці Гагаріна. Жінка додає, до 2014 року опалювала будинок котельня, яка розташована поруч. Вони приїхали сюди відрізати, під приводом відрізати цей лічильник, який вони самі, правда, поставили, це їх лічильник. Так. І при відрізанні цього лічильника відрізається кусок труби. Але завдяки мешканцям нашого будинку, яких дещо були вдома дехто, і на них напали, на цих відрізальників, то ми свою трубу відстояли, вони свій лічильник забрали, а трубу нам приварили назад. Так що у нас тільки включай котельню, все палиться. У будинку, в якому проживає Світлана Савчук, 8 квартир, з них 6 на індивідуальному опаленні. Жінка каже, собі підключила газове опалення. Ми почали з апреля місяця оформляти документи, я почала ходити. Поки зробили проєкт, поки зібрала дитина гроші. Получила кредит, привезла. Разом десь приблизно 47 до 48 тисяч обійшлося мені це індивідуальне опалення. В їхньому будинку, додає Світлана Савчук, в кінці серпня цього року обрізали труби подачі централізованого опалення. Генеральний директор ТОВ «Шепетівка Енергоінвест» Олександр Пустовойт не на камеру розповів, з лютого 2019 року повідомляв мешканців будинків про розбалансування опалювальної системи. Чоловік пропонує мешканцям встановити індивідуальне електричне опалення. З 2015 року Шепетівська міська рада судиться з ТОВ «Шепетівка Енергоінвест» через борги. У 2014 році перед Нафтогазом України він складав 40 мільйонів гривень, а на сьогоднішній день сума 70 мільйонів гривень. На сесії міської ради депутати прийняли рішення розірвати договір з даною компанією. Про це повідомив перший заступник Шепетівського міського голови Володимир Вихівський. Останнє засідання відбулося 10 вересня в апеляційного суду Рівненської області, де апеляційний суд підтвердив, що ТОВ «Шепетівка Енергоінвест» зобов'язаний повернути майно Шепетівській міській раді. Але дана компанія відмовилася в добровільному порядку його повертати, і тому ми вчора отримали вже постанову Господарського суду Хмельницької області про примусове виконання рішення. Володимир Вихівський додає, сьогодні направлено лист на виконавчу службу, яка повинна стягнути майно ТОВ «Шепетівка Енергоінвест» і передати в комунальну власність міській раді. Анастасія Збродова, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельниччина.